Докладніше про те, як замах на Трампа вплине на передвиборчу кампанію США і чи можуть бути наслідки для України, говоритиму далі про це із Максимом Несвітайлом, політологом, експертом-міжнародником. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Тож, як, власне, на вашу думку, Трамп оцей замах на нього може використати? Які меседжі тепер просуватиме його команда? Ну, слухайте, я, мабуть, не скажу нічого нового, оскільки це вже не ранок і багато про це говорили. Очевидно, що це спроба замаху, вона піде йому на користь. Це 100%, тому що, по-перше, це викличе співчуття, це мобілізує його електорат, очевидно, це може перехилити на його користь певну частину електорату, яка сумнівалась. Плюс на самому початку, як тільки цей замах відбувся, як тільки стрілянина завершилась, власне, Трамп дуже правильно себе повів. Тобто ця його впевненість, те, що він там задер руку до гори, кричав, підбадьорював натовп, це однозначно позитивно вплине. Це вже породило величезну кількість мемів, яку робить в тому числі і його штаб, і просто вони поширюються самі собою. А це важливо для передвиборчої кампанії. Я навіть колись писав матеріал про те, як участь Барака Обами в мультсеріалі «South Park» вплинула на вибори. Це дійсно має значення, особливо для молодої аудиторії. І вже зараз вони не просто почали це в інформаційному плані використовувати, вони ще й почали монетизовувати цю історію. Трампісти почали виготовляти футболки якраз цією фотографією, ось тут, де він зараз задирає кулак догори і звертається до натовпу. Вони випускають такі футболки. Вони однозначно зберуть велику кількість грошей. Пам'ятаєте, вони там навіть коли Трампа заарештовували, робили цю фотографію в поліції. Ці футболки розлетілися великим тиражем. А такі точно наберуть ще більшої популярності і принаймні збільшити передвиборчий бюджет достатньо серйозно. Трамп зможе, а враховуючи, що у Байдена є великі ризики втрати значної кількості бюджету від ключових донорів, це також може повпливати на передвиборчу кампанію. А чи повпливає це на судові процеси щодо Трампа? Оцей його жест і те, як він розлетівся, як він став мемним, тобто це робить з нього такий образ борця з системою, якого переслідують. Як думаєте, це може для нього стати такою своєрідною індульгенцією? Дійсно, ви дуже правильно підмітили ці фактори, і судді – це ж також люди, і вони розуміють, вони і так відчували великий тиск на себе з огляду через те, що вони можуть повпливати на хід передвиборчої кампанії, а в Сполучених Штатах Америки вибори – це ледь не священний процес, в який не хочеться втручатись жодній інституції, якось відверто впливати. Тому до цього навіть ходили розмови, що суд буде багато чому озиратись саме на хід виборчої кампанії, оскільки Трамп, ну, вони йдуть майже ніс в ніс, але Трамп все-таки в ключових штатах випереджає Байдена. От в тих штатах, які можуть принести перемогу, там на 1%, на 1,5%, але тим не менш це перевага. А тепер ця перевага, ну, швидше за все збільшиться. І якщо у Байдена не буде якихось вдалих кейсів, а поки що виглядає так, що все, що він намагається робити для того, щоб виправити ситуацію, не приносить, скажімо так, бажаного результату. Тому я думаю, що дійсно суд буде дуже сильно спиратися на ці фактори, ухвалюючи своє рішення. А як думаєте, кого Трамп буде звинувачувати у цьому замаху? Я маю на увазі, чи буде він звинувачувати, наприклад, Джо Байдена? Деякі республіканці вже навіть публічно про це говорять. Ну, це, звісно, абсурдна історія, як і та версія про те, що він сам організував цей замах на себе для того, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Це чиста конспірологія. На мою думку, принаймні, я думаю, що швидше за все це буде головна версія слідства, що це одинокий стрілок, який просто, ну, молодий 20-річний хлопець, вочевидь, дуже сильно
повірив в свою велику місію, що він має зупинити Трампа, не дати стати йому президентом. Я не думаю, що він частина навіть якісь там радикальні групи, якщо це радикальна група, то якась невелика. Я думаю, слідство буде швидким і у жодної зі сторони не буде приводів і часу на те, щоб якось маніпулювати. Поки що я, принаймні, не бачу офіційної якоїсь заяви з версіями саме від Трампа. Я впевнений, що навіть якщо це не буде офіційною позицією, радикальна частина, говорячи про там мага-республіканців, вони 100% будуть розкручувати цю версію, що це або Байден, або Діп Стейт. Ви ж знаєте, є там ця група QAnon, які стверджують, що Байден очолює величезну секту педофілів і так далі, яка розміщена в підвалах Макдональдс. Там насправді не так багато фактів потрібно для того, щоб протягнути якусь конспірологічну теорію за вуха. Тому 100% це буде поширюватись. Чи буде це офіційною версією Трампа і його штабу? Я сумніваюсь поки що. Все ж таки, мені здається, що вони оберуть більш помірковану позицію, це для них буде корисно. А власне, як щодо самого Байдена, про рейтинг Трампа ви трохи сказали вже, що у нього буде сплеск. А що з Байденом? У нього тоді вниз підуть рейтинги чи як? Ну, дивіться, багато хто слідкував за його публічними виступами, можливими подіями після дебатів. Велике значення мав саміт НАТО, ювілейний, який відбувався в Вашингтоні, і як ми всі бачили, на жаль, для Байдена цей саміт не увінчався успіхом. Він і президента Зеленського спочатку Путіним назвав, потім заплутався, забув, що його віцепрезидентка не Дональд Трамп, а Камала Харріс, тому він знаходиться в складній такій ситуації, як відомо, як інформацію поширюються західні ЗМІ, ключові донори почали заморожувати свої фінансування кампанії. Це там як мінімум вже на 90 доларів кампанія може втратити перед виборча. І на фоні ще й цієї ситуації, Байден перший, хто зацікавлений в тому, щоб розслідування відбулось максимально швидко, щоб винні були покарані, щоб офіційна версія слідства з'явилася чим швидше, тому що це тоді менше буде часу на розвиток різної конспірології, різних таких версій, там в тому числі з звинуваченням демократів в організації цього замаху. Все ж таки, я поки що з огляду на ці всі фактори, мені здається, що це дійсно так може негативно вплинути на рейтинги Байдена. І якщо заміни кандидата від демократів не відбудеться, то це значно ускладнить йому задачу виграти ці вибори. Ще коротко сказати, бо менше хвилини часу. Я просто бачив реакцію Фіцо на це, прем'єра словацького, що замах на Трампа, от буквально під копірку, нібито повторює його замах. От такі проросійські політики, як Фіцо, Орбан, вони якось будуть використовувати це в якихось своїх інтересах? Знаєте, є така приказка в українській мові, як свиня на коня, тільки грива не така. Там це був старий проросійський радикал, який Фіцо стріляв, а тут якийсь молодий хлопець, який взагалі не зрозуміла його приналежність. Ситуація абсолютно різні, але Фіцо намагається, звісно, зараз примазатись до Трампа. Він також розуміє, що шанси його виграти вибори тепер зросли. І не тільки ж Орбану підлизуватися до Трампа, десь треба зайняти і собі місце в малесенькому куточку серця Дональда, тому Фіцо і включився так активно в цю історію. Дякую вам дуже. Нагадаю, це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.